Друзі, привіт! З вами Віктор Галасюк. Відбулись президентські дебати Камали Гарріс, Дональда Трампа. Дуже багато аналітиків, політологів розкладають по полицях, хто виграв, хто програв, хто як виглядав, хто як тримався, скільки разів згадували Україну, які позиції. Це все важливо. Не буду повторювати ці аналізи, ви багато можете знайти їх в інтернеті, в Ютубі. Я хочу поділитися своїми трьома ключовими висновками. Висновок перший. Ми не знаємо, хто переможе на цих виборах в листопаді. Чому? Ну, тому що насправді ми навіть не можемо сказати, хто виграв ці дебати. Хоча я бачу, що більшість людей схиляється до того, що Камала Гарріс, але насправді є такі опитування, є така аналітика, що це додатково мобілізує електорат Трампа, і ще невідомо, як складеться цілісний баланс. Хоча, безумовно, виглядає так, на перший погляд, що дійсно Камала виглядала більш впевнена. Хоча якщо ми будемо порівнювати, скажімо, старими президентськими дебатами, я, мабуть, що ретроград, але ранні президентські дебати в США, ну, зовсім по-іншому виглядали, зовсім по-іншому. Перші дебати відбулись в 1960 році, там вийшли Кеннеді, демократ, проти республіканця Ніксона, і це дійсно були красиві дебати. Що цікаво, що навіть от на цих перших дебатах ті, хто дивились по телебаченню дебати, да, тобто вони сказали, переміг Кеннеді, а ті, хто слухав по радіо, вони сказали, однозначно переміг Ніксон. Тобто інколи навіть важко виявити, хто переможець в дебатах, не те, що хто потім переможе на виборах. Тому що насправді дебати і навіть опитування, оці електоральні поли, вони не обов'язково щільно корелюють з результатами виборів, тому що деякі виборці, вони просто соромляться свого вибору. Ну, вже так було. Тобто, коли показують опитування одне, а потім виборці йдуть і голосують за того кандидата, за якого їм було соромно сказати в опитуваннях, або лячно з якоїсь причини, що вони за нього будуть голосувати, або просто не хотіли. І тому результати виборів можуть відрізнятися від результатів опитування, від симпатій, скажімо так, американців, якщо ми міряємо це отакими електоральними полами. Хоча ще одну подію не треба списувати, це те, що Тейлор Свіфт публічно виступила за Камалу Харріс. От я думаю, що це там не менше спричинить вплив, ніж самі дебати, тому що вдумайтесь, наскільки популярна Тейлор Свіфт в США. У неї 283 мільйони фоловерів в Інстаграмі. 283 мільйони! Ну, це не вся Америка, звісно, але ну, дуже значна частина населення Америки. 60 мільйонів підписників в Ютубі. І там ще кілька десятків мільйонів підписників в TikTok, уявіть собі. Тобто за Дональда Трампа вписується, так би мовити, Ілон Маск, але при всій ну, повазі чи увазі до Маска, я думаю, що йому не перебити популярність Тейлор Свіфт, тому ми з вами розуміємо, що взагалі ці дебати, ці суперечки, вони дуже часто зводяться до певного емоційного рівня, до того, як люди оцінюють, кому вони симпатизують, а кому ні, тому що якщо би люди аналізували раціональні аргументи, вони би вгризались би в зміст дискусії і так далі, я думаю, що і дебати би по-іншому виглядали, да? Тобто не взаємні такі звинувачення, там хто гірший, у кого більше помилок, а була би дискусія про те, хто що насправді планує робити, і це, я думаю, була би інша політика. Але політика така, яка вона є, тому знов-таки висновок перший. Ми не знаємо, хто переможе на виборах США в листопаді. Це значить, що Україна має готуватись до обох сценаріїв. Причому, я думаю, що з однаковою ретельністю і щось мені підказує, що українські дипломати це розуміють і роблять для цього необхідні кроки. Це перша позиція. Друга позиція. Україні принципово потрібна двопартійна підтримка, незалежно від того, хто переможе на виборах. Оце дуже важливий момент. Тобто не можна ставити там на одного кандидата, чи не можна після того, як хтось переможе, казати, дивіться, от тепер ми з вами працюємо, там, з демократами чи з республіканцями. Да? Тобто насправді в цьому ключ значною мірою підтримки України і нашого формату перебування от в західному, в американському олігоні – двопартійна підтримка США. Це дуже важливо. Було, є
я впевнений, буде. Тому дуже важливо працювати з обома партіями і з різними групами впливу, в тому числі через нашу діаспору, вихідців з України, в тому числі через інтереси людей, які відповідають там за ключові напрями в демократичній і в республіканській партії. Це дуже важливо. Двопартійна підтримка. Третє, що надзвичайно є важливим, це те, що Україні обов'язково потрібно пропонувати певні вигоди Сполученим Штатам Америки, причому знов-таки прораховувати обидва варіанти різних перемог на американських виборах президентських. Ми маємо показати, де вигода Сполучених Штатів Америки, причому через призму, скажімо, того чи іншого кандидату. Тому що, ну про що я кажу? Що з одного боку, мені видається, що Україну Штати включають в західний олігон. Тобто, певна серйозна основа для цього закладена, коли було голосування в Конгресі США, я розповідав вам про це. Згадайте, коли 61 мільярд доларів виділили Україні, ну не безумовно, не прямо Україні там передати нам фізично ці гроші, а на потреби України, да? Тобто це фінансування і зброї для нашої армії, в тому числі і в першу чергу закупівлю американських компаній і так далі. Але що показово, згадайте, я записував про це відео, 61 мільярд на потреби України і практично вдвічі менше в одному пакеті на підтримку Ізраїлю і Тайваню. Якщо ми з вами подивимось на те, наскільки важливий для США Тайвань та Ізраїль, ми зрозуміємо, наскільки символічно вагомим і важливим є оце фінансування. Це не просто гроші, це не просто безпека, це велика геополітика, і по суті це був сигнал про включення України до американського олігону. І тепер дуже важливо, щоб в результаті цих виборів, які відбулися, щоб ми підтвердили цей статус, щоб ми його верифікували, щоб ми дійсно закріпилися в західному олігоні, куди входять і Канада, і Австралія, і Японія, і Південна Корея, і ще низка країн, і той же Ізраїль, і безумовно Тайвань. Але для того, щоб там бути, нам обов'язково потрібно пропонувати американцям він-він стратегії. Нам треба показувати, де їх переваги, чим ми можемо їх зацікавити. Не тільки в цінностному вимірі, і не тільки безпековому, хоча це дуже важливо. Да? Тобто захист демократії, фізична, по суті, ми говоримо тут про те, що Україна сьогодні боронить не просто себе, демократію, західні цінності, а Європу, фізична Європу. Тому, якщо Америка не йде в крайній ізоляціонізм, якщо Америка не відмовляється від своєї ролі глобального гравця, глобального архітектора, то ця роль України дуже вагома. Але крім цього, я переконаний, що нам треба дуже прагматичні речі пропонувати, класти на стіл. Да? Тобто це може бути співпраця в сфері рідкоземельних металів, да? Тобто критичні матеріали, за які в світі конкурують вони на вагу золота, в прямому сенсі цього слова, інколи навіть дорожче. Да? Україна має таких матеріалів більше двох десятків, і це дуже важливо. Це може бути співпраця в промисловому секторі, тому що Україна будує, наприклад, літаки спільно з Сполученими Штатами Америки ще до повномасштабного вторгнення, вантажні літаки Антонов, да, це спільний проект, який був вже зроблений без російських компонентів. Це може бути співпраця в галузі промисловості, певні ланцюги доданої вартості, певна кооперація з американськими компаніями, де можуть бути українські компоненти. Це може бути певна роль України, в тому числі в глобальній конкуренції США з Китаєм. Ну, давайте відверто, це протистояння буде тільки загострюватись, воно буде наростати. Якщо Україна зможе покласти на стіл, де ми можемо допомагати США перегравати Китай, посилювати роль США і західного олігону, це нам дасть дуже серйозні додаткові бали. Я взагалі переконаний, що прихід американських інвесторів в Україну і придбання ними тут активів, і створення певних спільних підприємств і так далі, це кращий запобіжник для захисту суверенітету, територіальної цілісності, життя України. Тому що, коли Сполучені Штати Америки мають суттєвий матеріальний, в прямому і переносному сенсі, інтерес в певній країні, то вони роблять все для того, щоб її захистити. Подивіться на Ізраїль,
подивіться на Тайвань. Ну, Тайвань – це зрозуміло, що значна частина виробництва мікрочіпів в світі, від яких залежить не тільки американська економіка, взагалі весь світ, і Сполучені Штати Америки дуже чутливі до цього. І ми з вами бачимо, наскільки сильною є реакція США на будь-які спроби Китаю, так би, рухатись в бік Тайваню в прямому сенсі цього слова. Тому нам потрібно зараз ургентно створювати ті умови, які дозволять Україні отримати оце додаткове коло безпеки через залучення американських інтересів, через те, щоб наш порятунок, розвиток і захист були вигідні не тільки нам, не тільки Україні, не тільки Європі, а й Сполученим Штатам Америки. Тому мої три висновки по дебатах Гарріс і Трамп, вони насправді практично такі, як вони були і до цих дебатів. Перше, ми не знаємо, хто переможе. Дебати це тільки підтвердили, що немає такої прямо от серйозної в рази переваги, тому що є протистояння і шанси близькі до паритету. Друге, нам потрібна двопартійна підтримка. І третє, нам треба пропонувати він-він стратегію взаємного виграшу для наших американських партнерів, для того, щоб Україна була в західному олігоні, в цій орбіті, яка дозволить нам вижити, розвиватися і бути успішною країною в центрі Європи. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і підтримайте мене на Patreon. Дякую.